Пожежа в одному з житлових будинків. 27 березня до рятувальників Прикарпаття надійшло повідомлення про те, що в Коломиї по вулиці Палія загорівся мансардний поверх та покрівля 9-поверхового житлового будинку. До місця виклику оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, якими було встановлено, що площа пожежі складає близько 150 метрів квадратних. Надзвичайники евакуювали 5 мешканців будинку та врятували 14-річного хлопчика, який в момент пожежі перебував на 8-му поверсі. Рятувальники евакуювали на свіже повітря 5 мешканців будинку, а також з 8-го поверху житлового будинку з допомогою автодрабини врятували 14-річного хлопця, якого оглянули медики, хлопець госпіталізації не потребував. О 16-й годині рятувальники оперативно ліквідували пожежу. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав. Причина виникнення загоряння встановлюється фахівцями. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.